вони не були підтримані залом. Хочу подякувати голові Верховної Ради пану Рибакову Володимиру Васильовичу, який особисто підтримав одну з моїх поправок. Це було дуже цікаво, але не пройшла вона. Щодо роботи у територіальному виборчому окрузі, хотів би ще раз нагадати, що рішенням фракції закріплені за 4 округами Чернівецької області – 201, 202, 203, 204. І де, згідно чинного законодавства, я маю право, щоб місцеві органи, тут органи місцевого самоврядування, все ж таки виділили мені приміщення для прийому громадян. Хотів би нагадати пану Михайличну, що це його прямий обов'язок і що законодавством передбачена пряма відповідальність за невиконання закону про статус народного депутата України. Цебто його демагогія стосовно виділення мені приміщення або на вулиці Червоноармійській, або в центрі, зводиться лише до того, що його репліки, що, яку він оголосив минулого тижня, стосовно того, що Бурбак не хоче вкладати гроші. Віталій Михайлович, почитайте закон, там передбачено, що ви повинні надати, і почитайте ті звернення. Я розумію, що ви їх не читаєте, депутатські звернення, ви не працюєте з документами, ви навіть не знаєте ситуацію, яка є в Чернівцях. Подивіться, я ж написав тричі, що готовий особисто зробити поточний ремонт, готовий обладнати вбиральнями, а потім, коли складу мандат, поверну громаді міста Чернівці для того, щоб вона користувалася. Якщо ви цього не знаєте, то певно робіть якісь кадрові ротації. Стосовно депутатських запитів, було подано 19 запитів, яких, 11 з яких вже розглянуто. Ви знаєте, що на кожній сесійному пленарному тижні у п'ятницю оголошуються запити. Народний депутат має право на 2 запити, що на один пленарний тиждень. Прикро, що депутати почали працювати, їх дуже багато, а того часу, яким відводиться на оголошення депутатського запиту, а відповідно до законодавства його треба оголосити, тоді він вступає в силу, не вистачає часу. Тому деколи ми, і тут вся сесійна зала підтримує, що треба подовжити час на оголошення запитів для того, щоб вони пішли до роботи. Ну, запити, вони стосуються переважно діяльності нашої області, тобто економічного занепаду, і тих питань, які вже мною були напрацьовані як депутатом обласної ради, але після реплік голови Чернівецької облдержадміністрації Папієва, що це не наш рівень, ми не маємо права, це не повноваження Чернівецької обласної ради, я зауважив, що я це буду робити як народний депутат, тому всі свої заборгованості перед громадами Чернівецької області я намагаюся їх виконати. Це і фінансування будівництва підвідних газопроводів з Останівського району, і це фінансування, а це, думаю, що це буде наступна бульбашка, де будуть красти гроші, це будівництво будинку культури в Сокирянах. До речі, нарешті, у мою відсутність, були відкриті конкурсні пропозиції щодо будівництва цього, реконструкції цього клубу. Передбачено 2 конкурсні пропозиції, 56 і 58 мільйонів гривень. Мені стало відомо, що бюджетом 2011-2013 років вже на цю будівлю було виділено і освоєно 12 мільйонів гривень. Мені цікаво, як використовували кошти в сумі 12 мільйонів гривень до того, як навіть ще оголосили тендер, і як вони будуть про це звітувати. Ну і тут ще багато, ми надамо вам цю інформацію, і тут є відвідування наших сесійних засідань, всі є, і відвідування щодо фракції. Це є інформація, вона доступна в інтернеті, але ви хочете подивитися, будь ласка, маєте на це право і доступ до цієї, вільний доступ поки що до цієї інформації. Саме головне, щоб, на чому хотів би наголосити, що минулого тижня, 2 липня, ми троє депутати Бурбак, Фіщук, Федорук зареєстрували постанову про утворення електронного архіву Голодомору. Впевнений, що це треба зробити. Всі дані, які є по Голодомору 33-го року в Україні, ми ще пропонуємо оцифрувати дані і по Голодомору на Буковині і Басарабії 46-47 року, для того, щоб всі документи були в електронному вигляді. Тому оце мій коротенький звіт.
А думаю, потім я відповім на всі ваші питання. Передаю слово колезі. Вітаю, шановні журналісти. Радий з такої зустрічі з вами. Друга сесія Верховної Ради завершилась. Ви слідкуєте, мабуть, і кожного з вас є свої висновки щодо їх роботи. Я, можливо, скажу свої враження. Поки що йде адаптація, хоч часу на це мало, але бачимо, з яким відбувається робота Верховної Ради. І справа в тому, що те, що не видно, можливо, за лаштунками, те, що сьогодні найбільше досягнення те, що депутати почали ходити на роботу. Хоча, правда, не всі. І в останній раз шляхом неймовірних зусиль провладна більшість змогла зібрати там 240 депутатів і прийняти закони, які аукнуться дуже-дуже швидко з нашої точки зору, за які опозиція не голосувала. А закони в першу чергу пов'язані з вексельним обігом. Ми повернемось, не дай Бог, в часи 90-х років, коли заробітні плати будуть віддавати векселями. Частина регіоналів також була проти цього закону, але їх нахилили і заставили проголосувати. Хоча група Фірташа-Льовочкіна за закон цей не голосувала. Ви аналізуйте також. Що стосується роботи моєї як депутата, то мною підготовлено і було прийнято 7 запитів. 4 до Генерального прокурора, 2 до Кабінету міністрів і 1 до голови Верховної Ради. Також 97 звернень було направлено в різні інстанції з тих чи інших питань, з якими зверталися громадяни. Проведено 5 прийомів громадян на окрузі, саме в місті Чернівцях. Відкрита громадська приймальна, яка працює на вулиці Достоєвського. Умови такі спартанські, адреса Чапаєва 43, 14 жрек. Умови спартанські там такі, але ми не привилегії. Це потрібно не народному депутату, а помічникам, і потрібно людям, щоб могли спілкуватися. Також зареєстровано 6 законопроєктів в авторстві чи співавторстві. Зараз створена міжфракційне об'єднання «Буковина», в якому дали усну згоду працювати практично всі депутати, крім однієї, яка сказала, що не буде входити також в склад цього об'єднання. Ось. І також, як я працюю, я розглядаю ті звернення, які надходять і від органів влади, і від громадян, пов'язані з роботою і з тими проблемами, які є в Чернівецькій області. Також я входжу в склад міжфракційного об'єднання «За розвиток місцевого самоврядування». Є його заступником керівника, керівник Карташов. Я є заступником, який об'єднує, сьогодні в Верховній Раді більше сотні представників органів місцевого самоврядування, які працювали. І дуже багато говориться про розвиток місцевого самоврядування, але в мене є таке застереження, що досвід покаже, якщо чим більше про це говориться, значить тим менше буде результату від цих розмов. І практика роботи свідчить про те, не дивлячись на… Ми це спостерігаємо, я є членом Комітету з питань державного будівництва місцевого самоврядування, іде повний наступ на місцеве самоврядування, йде повна централізація всіх сфер діяльності, я можу назвати вже, можливо, приклади, багато прикладів. Але ми сподіваємося, що ця міжфракційне об'єднання скаже своє слово. І я підготовлено там, ми розподілили 23 законопроекти, які ми будемо готувати в рамках цього міжфракційного об'єднання. Два з них буду готувати. Я один вже практично готовий. Це зміна закону про місцеве самоврядування статті 79, яке унеможливило робити такі речі, які були зроблені в Чернівцях, Черкасах і ще в 14 містах України. А з тим, щоб
звільнити всенародно обраного міського голову могли ті, хто його наймав на роботу, тобто громада, шляхом місцевого референдуму. Закон про місцевий референдум в першому читанні прийнятий, в другому читанні він буде розглядатися. В комітеті він працює, робоча група над ним, очолює і Бондаренко, Володимир Дмитрович, член комітету, були комітетські слухання з цього приводу і так далі. Робота напружена, результативність, її ви самі бачите. Верховну Раду не вдалося переламати через коліно, але те, що сьогодні робиться і ті тенденції, коли звозяться на один день четвер, ті всі депутати з морів, з Сейшелів, з Південної Америки і тому подібне, для того, щоб продавити ті чи інші законопроекти, які зовсім не цікаві для суспільства, а цікаві лише для олігархічних кіл. Закон про Верселі дає можливість, знову ж я говорив так, що саме як транспортне ціноутворення, Максим Юрійович більш детально про це, можливо, буде говорити, свідчить, що сьогоднішня влада дбає лише про одне. Як сказав один знайомий, дерибан закінчився, почався розпіл. Як розпиляти ту іншу частину бюджету і з тим, щоб і від того життя, на жаль, не покращується, а є таким, яким воно є. Коротко. Дякую. Олександре Георгійовичу, Олександр Пішов, вам слово. Дозвольте, я трішки мікрофони вам. Повернути? Трошки поверніть, так, щоб на вас пішов з боку. І Чернівці, і Дякую. Добре, поможіть. Я вітаю всіх журналістів, присутніх в цьому залі. Вітаю тих, хто нас буде чути, хто буде бачити, хто буде читати. Ну, якщо коротко підводячи підсумки нашої роботи в цей період часу, то багато можна сьогодні слухати різних висновків. Опозиція перемогла, опозиція програла і так далі. Це все час покаже. Хочу сказати одне і підтвердити слова своїх колег, що на сьогоднішній день опозиційні сили є, в чому здорові сили, так як хотіли переламати нас, як це завжди робить партія регіонів, їм не вдається. Хоча хочу сказати, що те, що і говорили окремі політики, все-таки ті депутати, які пройшли самовисуванцями, вони практично, я не хочу казати всі, але більша частина на сьогоднішній день, вона хоч і не входить в фракцію партії регіонів, але попри це все, особливо останні дні, показали, що все-таки вони голосують, як ті замовлять їм, так і робляться, які комуністи. Ну, це вже ми в процесі, коли будуть запитання, будемо більш детальніше говорити, хоча я думаю, що ви маєте сьогоднішній день можливість, як і кожен громадянин, і подивитися, і послухати, і в інтернеті. Що стосується роботи безпосередньо в парламенті. Ну, так всі кажуть, і так воно видно, що, звичайно, перших півроку це десь, як кажуть, переживається, притирається, як і в кожній роботі. Тому вона теж робота, не можна сказати, що аж так плідно проведена. В той же час є багато, будемо говорити, ситуацій незрозумілих, чому не прийняті всі закони, які носять характер євроінтеграційні. Хоча була можливість, і опозиція і заявляла раніше, і з перших днів, і до сьогоднішнього дня, і якщо ми готові вийти і під час відпустки, і голосувати ці законопроекти. Просто там є певні моменти, певні нюанси, де на сьогоднішній день більшість їх відтягує, ну, напевне, до самих крайніх термінів. А ви знаєте, що як і в нас є певний бюрократизм, так і, напевне, і в Євросоюзі є. Якщо ми озвучимо чи приймемо, це ще не означає, що
що зразу це все сприйметься нормально. Тобто має бути якийсь аналіз проведений і так далі. Ну, це вже пізніше. Значить, зареєстровано мною 4 законопроекти. На виході 11 вже готується, сьогодні їду на Київ, бо в нас продовжується робота в комітетах, то всі мої помічники зробили, що вже готові до підпису, підпишемо, дамо на реєстрацію. Щодо запитів і звернень, значить, 57 запитів і звернень підготовлено за цей період часу в різні станції, в тому числі і до президента, і до уряду. І хотів би все-таки відзначити, що буквально за останніх там 3-4 неділі, то те, що не спостерігалось раніше, надійшли звернення від сесій районних рад, що завжди влада не хотіла робити, звертатися до депутатського корпусу, в тому числі і до депутатів опозиційних сил. Ну, зокрема, це такий носили характер звернення стосовно ремонту доріг, аварійності їх, до речі, надійшло від міської ради звернення, це про водовідведення до нас усіх трьох, водовідведення і водовідведення плюс виділення коштів. Ну, в такому десь руслі, я вже не хочу на сьогоднішній день говорити стосовно тих законопроєктів, які прийняті більшістю. Якщо хтось думає, що ця опозиція програла, то ми кажемо, що в будь-якому випадку це час покаже своє, і, зокрема, ця векцельна система розрахунків і інші закони, які були прийняті, вони покажуть свій результат. Тільки шкода одне, що від цього постраждають в першу чергу підприємці, суспільство, а не ті, хто на сьогоднішній день їх, будемо говорити, пропонував і приймав. Дякую. Шановні колеги, будь ласка, запитання. Почнемо з чоловіка. Петро, будь ласка. Пане Михайло, вибачте. До вас питання. Партія регіонів сьогодні для вас особисто, для вас всіх, це люті вороги української держави, українського народу і вас особисто. Серед цих лютих ворогів є Ян Табачник. Він вам друг чи він вам лютий ворог українського народу і вам особисто? Відповідаю, Платон не друг, на істину дороже. Є такий вираз. От ви розумієте, де ніколи в нас немає, не повинно бути ворогів в українському суспільстві. Ми по-іншому, це є опоненти, з моєї точки зору. Що стосується роботи в парламенті, то він є опонент, адже він є партії регіонів. А що стосується особистих питань, це зовсім інша стезя. Так друг, так? Так. А так. Істина? А істина дорожче. Істина ж дорожче, ніж друг. Платон не друг, але істина дороже. Ви імієте, що честь пригласити вас і нас? Якщо давайте, я відповів, якщо він не проводить цього року, честь імієте пригласити. Якщо запросить, я думаю, що я піду. Це мені нічого не значить. Не шукайте, не треба шукати ворогів там, де їх нема. Ну, партія його ворогів немає. Ви мене не зловите на сторону, я відповів те, що відповів. Я хочу нагадати, що Микола Трохимович був багато років мером Чернівців. Пані Галі, ваше питання. У мене два питання. Перше питання. Скажіть, будь ласка, чому ви не брали участі в голосуванні за кандидатуру Геннадія Сергієва до складу Нацради з питань телебачення і радіомовлення? Кожен свою позицію, якщо можна, коротко. І друге питання. Сьогодні день народження президента України. Дуже коротко, що ви хочете йому побажати? Кожен з вас також. У двох-трьох речах. Хороше запитання, воно було вдережено на завершення. Але так, як є. Будь ласка. Дякую, чекаю. Дякую, шановні. Так? Давайте тоді. Стосовно побажання Віктору Федоровичу. Ну, побажання Віктору Федоровичу, що після 2015 року, все ж таки, коли він вийде з вільного,
може вийти вільно на вулицю, так спокійно, без охорони, спокійно, щоб прогулятися, щоб він побачив те покращення, яке він досяг, що він зробив в країні, і щоб потім він висловив своє бачення щодо тих процесів, якими він зараз пишається. І перше питання. І, ну, і щоб це так було, значить, здоров'я. Щоб він це все оцінив і побачив, і пережив. По пану Сергію, можна вам сказати так, що коли було висунуто його кандидатуру, ми провели роботу в нашій фракції, ми переговорили з представниками профільного комітету, з головою профільного комітету, з паном Миколою Томенко, переговорили з паном Княжицьким, з Андрієм Шевченко, тобто з усіма провідними, тобто журналістами, які є депутатами, і стосовно їх бачення людини, яка вийшла. Вони сказали, що нічого проти цього не мають, але та ситуація, яка склалася в день голосування, а ви знаєте, що це був четвер, коли звезли комуністів, позафракційних, всіх регіоналів, то ми знали, яка буде ситуація, і він був присутній в залі, він знав, що, що буде, він... ми з ним про це відкрито говорили. Саме головне, що та істерія, чи не істерія, а просто такий вир, який здійнявся у Чернівцях стосовно цього питання, він відводить від таких цікавих питань, які були розглянуті в четвер, які мали би цікавити великих керівників, тобто керівників великих підприємств Чернівця. Це трансферне ціноутворення. Це векселі. Стосовно, як ви будете продавати продукцію за кордон. Ви знаєте, ну, хто робив заяву, і певно було б поцікавитись його ставленням і дискусію щодо цього. Друге, як ви будете платити зарплату людям? Тобто вексельні, обіг векселів. Третє, це ви знаєте, що ми вам роздали звіт, підсумки колеги Рахункової палати, оце нам роздають депутатам, не думаючи, що це є у вільному обігу. Я вам роздрукував останню сторінку. Подивіться, якщо нам хтось скаже, що покращення в країні і що все буде добре, то якщо ви це почитаєте, тверезо подивитесь на це, ви зрозумієте, яка ситуація і що нас очікує восени. Ось про це треба говорити. А діфірамби, які якісь очільники, але вже воно нова мона, кермани чи міста розказують, що в казначействі все добре. Почитайте, любі друзі, це, зробіть висновок і не витрачайте бюджетні кошти на свої цяцянки, забаганки, проведення випуску тролейбусів на лінію, свята лісоп'єтне, ну все що завгодно, але подумайте, що буде восени. А восени буде дуже скрутно і до цього треба підготуватися. Ось про що повинна бути дискусія. Почну з першого питання. Справа в тому, що з Сергієвим ми обговорили в неформальній обстановці, я можу розказати, за рюмкою чаю, в номері в мене. Я йому сказав, ми йому сказали, що саме висування його навіть на таке, це вже є велике досягнення того, що він був готовий до рішення, адже ми знали, що має бути. І він ніяких претензій не має, я думаю, і не має мати. От. А сталося те, було рішення фракції, яким чином, то по трьох фракцій, по четвергу. Я вам розкажу, можливо, технологію деяку, чому поставлено перше питання було в четвер, саме питання про Нацраді. Тому що провести тестове голосування, чи є, регіонали хотіли перевірити, чи є в них 226 голосів на Шаповала, обрання і так далі. От це питання було саме перше в четвер зроблено. Ні з того, ні з цього. Воно не повинно було розглядатися в 9-10 ранку в четвер. Тому є, як проголосували, це є. Тепер відносно того, що там закидів хтось щось комусь винний. Я, наприклад, особисто ніхто мені нічого не винний, і я не винний ні Сергієву, ні Забродському, нікому. Під час передвиборчої кампанії я виступав і на ТВА. Виступав на ТРК Чернівці за гроші з виборчого фонду. Там ніякого не було меценатства і великої любові. Ми бачили, чим був заповнений ефір ТРК і ефір ТВА. Чим був заповнений? Тому там робити зараз зміну якусь комусь, я не раджу. А дійсно звертаю увагу на те, що було прийнято, які були прийняті проголосовані закони в четвер. Жахливі, просто жахливі. І воно аукнеться. Олександр Георгійович сказав про те, що да, все хорошо, щоб ви потім відчуєте, що це опозиція не брала в цьому.